Через пухлину відмовляли кінцівки, почалися судоми та не зупинявся головний біль. Переселенку з Донеччини врятували медики Дніпра. Світлана, що сама виховує двох дітей, була змушена залишити рідну домівку, а потім зіткнулася з хворобою. Попри складний стан, дніпровським лікарям вдалося дати їй змогу повернутися до повноцінного життя. Ольга Павловська продовжить. Йде сама та попри сльози посміхається. Пані Світлана дякує лікарям за порятунок. Якби ми 8 липня побачили її, вона посміхається. Я вам дуже-дуже дякую всім. Сама з двома дітьми вона переїхала до Покровська на Донеччині, залишивши рідну домівку, бо шукала безпеки для сина та доньки. І тут спіткала ще одна біда – нестерпний головний біль, що не вщухав. Постійно боліла голова. Постійно. А зараз я себе почуваю дуже-дуже гарно. Жіложку моє велике можу в руках тримати. Вихователька дитячого садка у Покровську була змушена влаштуватися на шахту, аби хоч якось забезпечувати дітей. Та стан її ставав дедалі гіршим. Почали відмовляти рука та нога, з'явилися сильні судоми. Та найбільше вона непокоїлася за дітей. Вони, мене одні, немає більше нікого. Ні батьків нема, нікого. Тільки вони залишилися в мене. Швидка її доправила до місцевої лікарні, а звідти – до Дніпра. Велика пухлина, яка здавлювала вже все, і перспективи не було. Нейрохірурги почали готувати складну операцію. Ця пухлина вона проросла і в праву, і в ліву півкулю головного мозку. Вона проросла в головну судину, яка несе кров від мозку, це сагітальний синус, і вона була розташована в зоні рухів. 6 годин під спеціальним мікроскопом, міліметр за міліметром нейрохірурги видаляли пухлину так, аби пацієнтка одужала і могла повноцінно жити далі. Моніторинг, який дозволяє виявити зони кори, які відповідають за рухи, і саме до них відноситися найбільш прискіпливо, уважно, щоб їх зберегти. Ось перші кроки після операції. З кожним днем дедалі краще. 15-річний син Костянтин постійно підтримує маму. Все ж хорошо, буду все здорове. Я вірив, що буде все гаразд. Лабораторне дослідження показало, пухлина доброякісна, тож пані Світлана одужує і швидко відновлюється. І мріє якнайшвидше побачити 11-річну донечку, що лишилася в подруги на Донеччині. Дитину свою побачить, нічого більше. Після одужання вона разом із дітьми планує переїхати до Дніпра і повернутися до улюбленої роботи – вихователькою дитсадка. Її син тепер також має мрію – стати лікарем, аби рятувати пацієнтів, що борються за життя, як його мама. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН, 1+1.